Пане Кайде, якраз хотіла вас запитати, як ви ставитеся до посилення мобілізації, додаткової мобілізації, тому що про це зараз теж говорять, і, зокрема, маємо от думку члена Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Сергій Рахманін. Він сказав про те, що потрібні якраз молоді люди на фронті, що наразі ЗСУ має потребу в молодих людях через втрату особового складу, де необхідність формувати нові з'єднання бригади, тому мобілізацію буде посилено. Що ви думаєте про це? Кого потрібно мобілізовувати зараз? Ну і як бути з цим? Тому що багато хто із експертів військових, із військових в наших ефірах говорили про те, що там повноцінної мобілізації в нас нема, але в нас повноцінна війна. І тому такі от напівкроки і створюють купа моментів, про які ви говорили в тому числі. Хоча тема дуже складна для людей, я вам чесно скажу. Якщо сказати, що треба мобілізувати, то в коментарях зразу всі почнуть писати, що а як так? Ми не хочемо. Ну, не знаю. А ми хочемо? Так. А ми хочемо? Ми йшли 24 лютого. Ми йшли. Я не хочу коментувати цю особу, цього демоліберала, розумієте? Але я вам скажу так. Мобілізація. Перше. Ми бачимо всі корупційні скандали навколо воєнкомів. Так? Так. Ми бачимо мільйонні статки їхні за час повномасштабної війни. А ще до неї так само. Скажіть, будь ласка, де ті воєнкоми зараз? А з тих воєнкомів треба здерти погони, розжалувати їх до рядових і кинути в окопи. А після війни посадити, щоб вони відсиділи певний термін за оце хабарництво і тому подібне. Але не кидати їх, бо я кажу, їх в окопи кидати. Ким? Полковниками, підполковниками, командирами бригад їх ставити? Та ні. Розжалувати і в окопи. А хлопці б вже їх спитали. Де вони були? Як вони ті мільйони заробили? Друге питання. Мобілізацію однозначно. У мене питання до прикордонників і митників, які пропускають за десятки тисяч доларів через кордон. У мене питання до чиновників, які випускають за кордон по системі шлях. Чому ці чиновники далі на своїх місцях, що ми не знаємо, як голови обласних адміністрацій, військових підписували це все? Знаємо. І що? Влада там зараз бігає, там ловить якихось там обшуки робить там в містах і тому подібне. Нехай робить, бо тому що так само є безпреділ, розумієте, за ту саму бруківку і так далі. За стадіони, за мільйони. І коли говориш, що тих людей, які не хочуть іти, їх не треба призивати, треба дуже багато роботи. Рити окопи, облаштовувати фортифікаційні споруди. Роботи для всіх знайдеться. Чому у мене друзі, які є з групами інвалідності, з переламаними хребтами, з грижами, і вони можуть воювати? Різна наволоч не може. От мобілізацію треба почати з, оце я кажу, воєнкомів, але перед тим здерти погони. Бо інакше нічого не буде. З митників, з прикордонників, які пропускають у наволоч, за гроші, так само треба. Тих чиновників, яких ловлять на хабарях. От їх треба. Так, я напевно говорю такі, знаєте, хтось вважає популістські речі. Можливо, популістські. Але знову ж таки, якщо говорити за мобілізацію, її треба посилювати. У нас же втрати йдуть. Я розумію, що ми не говоримо за них, скільки їх є. У нас є безповоротні втрати. Але ми бачимо щоденні похорони у Львові тільки, а це ж відбувається всюди. Я, розумієте, мені час від часу, як кажу, десь там в соцмережах попадається відео Марсового поля, так? Так, яке росте просто як... Так, в Тернополі так само, в Франківську, в Києві, в Чернігові, в Полтаві, всюди. Ми просто можемо уявити, які у нас втрати. І що? Ми все маємо зменшуватись, а поповнення ні. Кажуть, хтось не готовий. Та ніхто не готовий до війни. Так? Ну, хтось там був, ми атошники були, там
приймали участь безпосередньо, щось мають якийсь досвід. Вся країна повинна стати на захист своїй сім'ї в першу чергу. І ми за майбутнє наших дітей. Я не хочу, щоб мої діти знали, що таке війна. Я не хочу, хоча вони вже знають. Коли моя дружина з моїми дітьми в підвалі на початках ховалася, а хтось виїжджав за кордон, швидесенько. У мене питання теж до багатьох політиків. Де їхні діти? Де їхні діти? Я не хочу, щоб мої діти воювали. Тому я пішов воювати. І якщо політики не хочуть, щоб їхні діти воювали, то вперед беріть автомати до нас, студенько, сюди приходьте. Не знаєте, як стріляти? Будь ласка, то старий чи на полігон. Чи на Десну, чи ще кудись, в якісь навчальні полігони. А розповідати, що ми так допомагаємо, там, ми там волонтеримо, ще щось. Прекрасно. Я теж готовий волонтерити. Але справа в тому, що якщо я буду волонтерити, то мої діти будуть воювати. Я чого не хочу.